З самого початку повномасштабного вторгнення кремлівська пропаганда намагається звинуватити нас, українців, і державу Україну у використанні хімічної і біологічної зброї. І знаєте, іноді складається враження, що тільки Збройні сили України, тільки такою зброєю і оснащені. В ході зачистки недавно захвачених позицій на Донецькому направлінні нашими військами серед другого трофейного вооружения захвачені і газові гранати. Уже неоднократно були свідчення того, що українські війська применяють в бойових діях різні види хімічних веществ, хімічного оружия. Навіть слідком країни-терориста порушив кримінальну справу. До інформаційного супроводу було залучено, до речі, російські і білоруські державні медіаресурси. ВСУ использует токсичное соединение не только в ходе военных действий, но и для проведения террористических актов. І не дивлячись на те, що ці фейки було неодноразово спростовано, навіть самою ж російською пропагандою, це всім відома істина. Якщо Росія когось у чомусь звинувачує, це означає, що вона вже це саме зробила. Просто ми про це не знаємо. За міжнародною конвенцією 1997 року РФ мала ліквідувати всі запаси хімічної зброї. Втім, путінська доба відзначилася неодноразовими випадками застосування Росією бойових отруйних речовин для здійснення політичних вбивств. Зокрема, нагадаю, за межами Російської Федерації. Її використовували і в самій Росії проти громадян, наприклад, під час трагедії Нордосту. Забули? Тоді від отруєння газом загинуло 174 заручники. І це ж справжній злочин. Хоча в Росії це називається звільнення по-російськи. Зафіксовані також неодноразові факти застосування хімії і на фронті. Група 14 чек. Моя група зачищає одну територію. 7 чоловік знаходяться непосередньо в ангарі з мрією. Більшу частину часу. Через несколько часов, где-то, наверное, после возвращения с этой операции, тошнота, ребята блюют, возникают такие опухлости, проблемы с мочеиспусканием, как мы потом понимаем, это почки. Это было возле мрии или это было? То есть больше всего пострадали те, кто были возле мрии. І я нагадаю вам, що найвідомішою некорисною речовиною після холестерину став новачок. Ним спробували вбити Скрипалів у Солсбері та отруїти Навального. Для тих, хто новенький, поясню. Новачок – це хімічна нервово-паралітична зброя. Яку процедуру ви реалізували? Що робили з цим, щоб я сообщив? Обработку робили. Що тоді конкретно робили? Об'ясніть. Вони обрабатували. Розклонили. І ще один цікавий факт, друзі. Хімічну зброю масового ураження з 2013 року активно застосовував режим Башара Асада в Сирії, який діяв за підтримки саме Росії. Асад труїв сирійців зарином і хлором. А де він все це взяв? Це питання риторичне. На подумати. Тож, друзі, мета постійних російських вкидів про хімічну зброю. Так заплутати людей, аби навіть якби вони почули про хімічну зброю на російсько-українській війні, то думали, що її застосовує або лише Україна, або обидві сторони, бо Україна і Росія звинувачують одна одну. І хто там розбере, де правда, а де брехня? Дорогі друзі, своєвременно Росія підняла вопрос о применении вооруженными силами України хімічного оружия. І участі в этом западных стран, спецслужб и армий западных государств. Вроде бы как разговоры, а я вам хочу сказать, что противогазы у нас всегда наготове.
Тож давайте так. Цьому фейку я поставлю 5 гойт або 7 гойт із 10. Бо є новачок 5 і є новачок 7. І не забувайте, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл-розсилки. І, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. На них теж звертайте свою увагу. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Нещодавно російська пропаганда почала розповсюджувати фейк про те, що в Полтаві люди б'ються за хліб. Я сам був в шоці. Але потім з'явився клон цього фейку, але вже про інше. Про бійку в Чернігові в черзі за безкоштовним хлібом. Все, взяли хліб, підходимо. Потім, виявляється, українці десь бились за яйця. В київському супермаркеті влаштували бійку за яйця. Ажіотаж виник через акцію. Черга за яйцями цукром по 9,99. Вишикувалися з самого ранку і вже за годину товар розкупили. Адміністрація підвезла ще одну партію, утворилася друга черга. Люди з двох черг почали сваритися, штовхатися, чавили яйця ногами. Правда, з'ясували, що це відео зняте в 2015 році. Адже ціна по 9 гривень 99 копійок. Ех, зараз так боляче згадувати, але ж ви розумієте, вона зараз трошечки не актуальна. Ці фейки про бійки за хліб та інші якісь продукти, про порожні полиці і загрозу голоду росіяни почали вкидати в інформаційний простір ще на початку 2022-го, на початку вторгнення повномасштабного, аби деморалізувати нас і підняти бойовий дух своїм окупантикам. Підняти бойовий дух вдалося, але не той і не там. Адже росіяни почали реально самі битися за продукти. В принципі, вони, маю визнати, робили це завжди. Не це виложу в групу, це неадекватно. То, що люди взагалі з ума посходили, блін. Це все за якийсь сир сахар. Взагалі неадекватно. Друзі, росіяни дійсно гамселять одне одного за плюшки і роблять це так часто і завзято, що ці відео почала використовувати сама російська пропаганда. Уявіть, у 2022 році Кремль видав за українців мешканців російського Омська, які билися за цукор зі знижкою, і ще у 2017-му. Девілі. Пенсіонери устроили битву за сахар. Ролик, который сняли очевидцы в супермаркете, привлек внимание наших журналистов. Толпа атаковала торговый зал. Люди кричали, толкались и набирали сахар целыми тележками. Из-за акции покупатели чуть не покалечились в давке. Дело в том, что в одном из продуктовых магазинов Омска решили устроить распродажу и снизили цену на 3 рубля. Ничего странного в таком поведении покупателей нет, ведь среди желающих урвать акционные товары в основном пожилые люди, которым явно не хватает пенсии. Тобто виходить, що билися за солоденьке великороси ще за часів великого процвітання недоімперії, коли ніхто не був проти них. Тепер із цих відосів можна просто скласти серіал. Ось пенсіонери б'ються, наприклад, за просрочку на смітнику. І це факт. А ось за халявні цукерки. Посмотрите, от в такому государстві ми живемо. Бійки за продукти. Друзі, це буденність для російських міст, правда. Від 2022 року ситуація лише погіршилася, адже ціни на продукти в них ростуть, деякі групи товарів стають справжнім дефіцитом. І я вкотре нагадую, на цю країну ніхто не нападав. Спрос увеличився. Це относительно був, относительно дешевий білок. Я сам з удовольствием яичницю їм, і в своє время, взагалі, мог 10 сразу. З утра не вернуть. Держава, в якій просрочені товари не роздають, а продають на ринку, я думаю, приречена на продуктові баталії між її громадянами, чого я їм щиро бажаю. Вся країна у нас є просрочені продукти від магазину до ринку.
И все пенсионеры на рынок идут только вот ради этих продуктов. За просроченными продуктами по низким ценам пенсионеры идут на рынок «Тотем» в районе нефтебазы. Галина рассказывает, все прекрасно знают, что здесь торгуют не самой свежей едой. Зато дешево, а это гораздо важнее, рассказывают покупатели. Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 10 гойт із 10. Бо так за їжу, як росіяни, ну знаєте, навіть гієни не б'ються. От так новина. В Росії ввели заборону на продаж палива за кордон. Тобто, власноруч ввели ембарго на одну зі своїх основних експортних позицій. О, як цікаво. С 1 марта Россия прекращает экспорт бензина. Это мера по стабилизации рынка внутри страны. Впереди сезон отпусков и посевная кампания. Спрос на топливо резко вырастет. Поэтому в правительстве приняли такое решение. Зростання цін, дефіцит палива і навіть закриття деяких АЗС відбувається в країні, на секундочку, яка сама видобуває і переробляє нафтопродукти. А що сталося? А те, що СВО йде за планом. І за цим планом в Росії почався дефіцит пального. Це просто план Путіна. Аби якось вирівняти ситуацію, ще у вересні Кремль запровадив тимчасове на 3 місяці ембарго на експорт. Але це не допомогло. І з 1 березня ввели чергове піврічне ембарго. Але, друзі, крім економічних причин, пов'язаних із війною, є ще одна причина дефіциту палива на болотах. І ці три причини я дуже люблю. Адже це ЗСУ, СБУ і ГУР. З початку 2024 року Сили оборони України почали нарешті завдавати ударів по НПЗ на території Російської Федерації. І роблять вони це вишукано і вкрай вдало. І це дійсно призводить до зменшення обсягів виробництва палива та зростання витрат на відновлення своїх потужностей. А потужності в цій галузі відновити, ой, як непросто. Адже через санкції детальки завозити стало важкувато, а подекуди і неможливо. От моє питання. От воно моє питання. Все. Ми не живемо. Махмуд работает таксистом 12 лет. Тарифы на поездки сейчас пока не повышает. И признается, что приходится буквально жить в машине, чтобы заработать. Говорит, что такого резкого взлета цен на бензин не помнит. Просто вдумайтесь в наступную фразу. В нафтогазовой державі не вистачає палива. Скоро доведеться палити різьблені корчі Шойгу. Пьет на поляне чай с министром обороны, а потом Шойгу показывает президенту мастерскую, где он изготавливает поделки из дерева и мха. Ось результат 20-річного правління Путіна. В Росії дефіцит бензину. А українська зброя розриває на шматки нафтову індустрію росіян. Тож цьому фейку я ставлю 1 гойду з 10. Адже саме через власний шовіністичний чат і диктатора-геостратега Російська Федерація з країни-лідера з експорту енергоносіїв та продуктів нафтової промисловості перетворюється на країну, яка змушена адміністративними методами регулювати дефіцит палива на своєму внутрішньому ринку. Друзі, і наостанок я хочу, аби ви запам'ятали дуже важливий факт. Якщо над Москвою з'явилася веселка, це означає, що Кіркоров привів на автомийку Білана. Тож будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!